Давид Борисович, скажіть, будь ласка, ви працювали в податковій, так? Так. А Служба безпеки України, СБУ, це орган, який має внутрішній, він має бути досвід роботи внутрішньої, зовнішньої розвідки, і так само є не кожен працівник МВД, МВД да, не може цим процесом керувати. Яким чином ви збираєтеся? Можна я дам відповідь вам? Сьогодні сьогоднішня служба безпеки взагалі не існує. Я розумію, що не існує, але її треба, я розумію, що треба, щоб був спеціаліст дійсно свої справи, бо цей орган саме такий, скажімо так. Ви закерувалися так, що служба безпеки просто не існує. Я розумію. Моя особиста думка. Ну, думка, яка... Ви знаєте, як. Ні, я не знаю, але це є дуже така закрита тема, що не кожен може її керувати. Служба безпеки займалась тим, наша, так, що писали листи, коли я займався підприємницькою діяльністю, в санстанцію, повірте, МЧС, ВКО, і куди тільки не писав. Я такий ж, як ви, підприємець. Перевірили мене, як підправили. Всім, чим я такий ж, як ви, але це є орган, який дійсно потребує фахівця. На ваше питання, давайте так, питання задано, відповідаю. Громадськість погоджує кандидатуру на призначення на посаду. Призначати буде президент, його виконуючи обов'язки президента, і погоджуватися буде головою Служби безпеки України. Я не думаю, що голова Служби безпеки України і президент підпишуть указ про призначення особи, яка професійно не здатна виконувати ці обов'язки. Я запитав, як ви збираєтеся, чи ви знаєте? Друзі, я хотів би просто кілька слів власних міркувань з приводу того, що пан Зайцев був буквально